Ще раз всім привіт. Мене звати Шевчук Олег. Я Java-розробник вже трошки більше 2 років. Почну з невеликої предісторії. Почав свій шлях в програмуванні з програмування мікроконтролерів, окремо Arduino, AVR-мікроконтролерів. І цим зараз займаюся далі як хобі. Але мене завжди було таке бажання робити це на Java. Це, звичайно, можна було робити в якихось більш потужних мікроконтролерах на Java Micro Edition. Там мені це рішення не дуже подобалось. І все змінилося декілька років назад, коли почали випускати таку штуку як Raspberry Pi. Значить, план наш на сьогодні – це згадати трішки про першу частину презентації. І також я вам розкажу про те, як підключити і зчитувати дані з 2 сенсорів і відсилати їх до Telegram-бота. В першій частині презентації ми зрозуміли, що таке Raspberry Pi. Це мікрокомп'ютер, який можна поставити в операційну систему. Ну, найкращий вибір – це, звичайно, Linux. Її особливостями є невеликий розмір, досить дешева ціна, багато інтерфейсів вводу-виводу, USB, там HDMI, можна підключати до монітора, звуковий вивід, але головне це оці такі гостренькі штучки, які тут не дуже видно. Це піни, цифрові піни воду-виводу, до яких можна підключати різного роду датчики і, не знаю, реле, багато що можна придумати. В першій частині я розказував основи, які ці Raspberry Pi бувають. Та, яка у мене зараз, це модель 3. Така середня по ціні і якості. Є дещо менші і менш продуктивні. Також недавно вийшла версія номер 4 з сильнішим процесором і більшою оперативною пам'яттю. В першій частині я також розказував таку класику Hello World у мікроконтролерах. Це включення світодіода. Правда, в мене це був RGB-світодіод, і я ще показав рух сервоприводом, також розказав якісь загальні, базу по тому, як підключати бібліотеку, dependency, мавинську додати і інше. Сьогодні я вирішив розказати якусь таку більш, може, юзабельну інформацію, це підключення сенсорів. Може, хтось з вас захоче собі зробити вдома, станцію по моніторингу температури або якусь систему типу розумного дому. І Raspberry Pi з цим може справитись, тому що вона є досить потужною, на ній можна піднімати повноцінний джавовий сервер. І плюс, крім того, він буде опрацьовувати різні евенти чи зчитувати дані з датчиків. Перший сенсор, про який я буду розказувати, це сімейство DHT. В мене це DHT-11, але їх є декілька типів. Це датчик температури і вологості. Цей, який я зараз показую, він є найдешевший. В нього показники такі собі. Від 0 до 50 Цельсія, плюс-мінус 2 градуси. Вологість від 20 до 80%, 5% точності. Хоча насправді він і до 100% міряє експериментально перевірено. Його особливістю є те, що він досить дешевий, там приблизно $1 на українському ринку, і якщо за ліжки брати, то ще менше. Ще в нього є старший брат DHT-22, такий більш серйозний сенсор, який міряє там від мінус 40 до плюс, 100 з чимось, і точність там також значно більша і в вологості, і в температурі. Це якщо треба, якісь більш точні дані комусь вимірювати, або якщо не шкода заплатити близько 100 гривень. Розкажу приблизно, як відбувається комунікація з цим датчиком. Це така діаграма. Він працює по one-wire інтерфейсу. Це інтерфейс, як ви зрозуміли з назви, який підключається по одному дроті. Тобто потрібно тільки 2 виводи для живлення і 1 для передачі даних. Його особливість в тому, щоб отримати чи передати якусь команду, програма повинна вимірювати там у мікросекундах чи у мілісекундах
тривалість низького або високого сигналу, тобто одинички або нуліка. І після реквесту на щитування датчик починає відсилати 80 біт даних, причому перед кожним йде низький сигнал приблизно на 50 мікросекунд, і далі йде високий сигнал там від 30 до 100 мікросекунд. І тут ми вже можемо розуміти, що це в даних одиничка чи нулик. Тобто якщо це є, ну, довжина сигналу менше 30 мікросекунд, то це буде нуль, якщо більше, то це одиничка. Він передає таких декілька пакетів даних. Один з них — це чексума, щоб перевірити, чи дані правильні. І два пакета по 8 біт для температури і вологості. Це цілі і десяті числа вимірювання, які я потім буду обраховувати і вам покажу. Далі кусочок. Далі це вже наступний сенсор. Трохи простіший сенсор, але більш точно показує. Це сенсор MQ-135. У нього теж є декілька видів. Я обрав оцей. Грубо кажучи, це датчик монітору якості повітря, ну, але він вимірює CO2, алкоголь в повітрі, різні дими. Це аналоговий датчик, і він на виході видає напругу там від 0 до 5 вольт. І відповідно, коли перещитуємо ці дані, ми можемо зрозуміти, ну, як змінюється значення. Тобто, грубо кажучи, чим менше значення, тим частіше повітря, чим більше значення, тим у повітрі є більше якихось домішок чи вуглекислого газу. Сам його перевіряв, просто хукаючи на нього, з логіки, що, ну, якщо я вдихнув, значить в тому повітрі, який я видихнув, буде більше вуглекислого газу. І, ну, дані мінялися. Також тут ще є особливістю, що на Raspberry Pi немає аналогових входів, тому я його підключав через аналогово-цифровий перетворювач. І все вдалося, все працювало, що я вам потім покажу. І останніх декілька слайдів. Це я вирішив якось цікаво показати ці дані, не просто вивести там на рестову релку, щоб це тягнути з браузера. Я вирішив підключити туди Telegram-бота і зробити так, щоб ці дані при запиті відсилалися мені в Telegram-аплікацію. Тут у мене показано дві dependency, з якими можна додати у проєкт підтримку Telegram-бота. Є одна більш розширена, така класична, де можна все самому налаштувати, і є спрінгова, де все за вас зробили, яку я і використав. Грубо кажучи, потрібно ініціалізувати контекст і заекстендити свого бота, абстрактний клас бота, і зробити декілька налаштувань, він починає слухати ваш чат. По скрінах тут все. Тепер перейду до коду. Видно мою ідейку? Не видно. Блін. Чи на Linux-і шарить не весь монітор, а іменно скрін, який я вибираю. Я попробую так. А так? Правильно. О, супер. Ну, тут в мене стандартна спрінгова аплікація. Єдине, що перед запуском спрінгової аплікації я ще ініціалізую API цього самого Telegram-бота. Тут я планую вам показати, як я реалізував зчитування цих сенсорів, як я реалізував надсилання цього всього до Telegram-бота, а потім, якщо все буде гарно працювати, покажу також, як це все працює. А, ну і в принципі, ви можете собі додати зараз бота, в кого я в Телеграмі, попробувати зчитати дані. Блін, але чи я ссылку зберу, не знаю. О, зараз кину в чатик. Якщо хтось хоче попробувати, пару секунд.
О, супер. Можете додати собі по цій ссылці цього бота і, написавши старт, він вам відійшла доступні функції. Ага, я шарти перестав, так? Перестав. Секундочку. О, тепер видно? Видно. Супер, дякую. Вибачайте за затримку. Значить, почну із HT11 сенсора. Тут у мене є мій інтерфейс, який я використовував для того, щоб спочатку тестити моки на моєму локальному комп'ютері. У нього є декілька реалізацій. Це мок, не цікаво, і абстрактний клас, який, в якому я імплементую цей інтерфейс. Сюди я передаю... Сюди ще нічого не передаю. Тут в мене є, в принципі, два конструктора. Один, який приймає назву піна, тобто ссылку на пін, який я буду використовувати для того, щоб зчитувати дані з датчика, і також є конструктор з деякими налаштуваннями, які потрібні для особливостей читання. Також декілька методів, щоб обчислювати цю чек-суму, про яку я раніше говорив. І, в принципі, ага, і більшість логіки також в мене знаходиться тут. Спочатку при читанні даних я шлю реквест на запит даних. Він виглядає як сетання цього піна у стан для виходу. І я передаю йому значення високого сигналу, тобто одиничку, і нулик з певними затримками. Там іде затримка на 100 мілісекунд, далі на 20. І далі я його переключаю у мод типу входу, роблю ще невеличку затримку і починаю читати сигнали вже в цьому методі read sensor impulses. Я ставлю в цьому потоку максимальну priority, того, що для мене дуже важливими є мікросекунди, яких я вимірюю довжину сигналу. І через особливості операційної системи чи Java часто бувало таке, що, наприклад, уже пройшло насправді там більше 100 мікросекунд, але, ну, я так думаю, ранився якийсь інший потік, і потім, коли воно назад поверталося у цей метод, то в мене вже був тайм-аут, і дані виходили некоректними. Цей treat priority трошки виправив ситуацію, але не сильно. Значить, я в ньому замірюю кількість мікросекунд, коли, які зайшли у метод, вони десь є в мене в цій реалізації. Секундочку. Ага, це тут. Capture signal. Тобто я захоплюю, скільки він знаходився там у високому чи низькому сигналі. Для цього я використовую функцію цієї ж бібліотеки, яка вертає час у мікросекундах. І, на диво, вона працює якось більш стабільно, ніж Java System Nanos чи Micros. І чекаю, коли стан сигналу зміниться в циклі, або якщо він відбувається по моєму максимальному тайм-дилею. Це так експериментально вираховано було. Раніше я працював з цим датчиком з Arduino, і там такої проблеми не було, тому що все раниться
в одному потоці, і можуть бути якісь переривання, але їх легко відключити, тому дані завжди стабільні. Тут через те, що потоки бігають туди-сюди, і дуже важливі там мікросекунди, навіть наносекунди. Буває, що дані некоректні, але якось мені вдалося з цим розібратися. Я також додав тут невелику рекурсію. Якщо, в принципі, ну, і надсилаю при початку читання цього сигналу кількість проб. В моєму випадку це 4. І, ну, це допомагає, щоб дані були більш стабільними. Далі це все я перетворюю, як я вже показував, у числові інтеджерові значення. Я для цього копіюю з цього масиву інтегральні або десяткові частини. І у випадку вологості нам потрібна тільки ціла частина того, що у DHT 11 десяті не підтримується, це підтримується тільки вже в DHT 22, який більш точний. І для інтових значень у мене йде тут уже з десятковими. У цьому методі чек-суму, яку я раніше показував. Зараз, секунду. О, тут я перевіряю, чи дані є коректними. Збереться сума усіх значень, крім чек-суми, і порівнюється з самою чек-сумою з побітвою операцією. Так в документації, в принципі, було описано, як це перевіряти. Я так само реалізував, і, відповідно, все працює. Також в мене ще є декілька моїх кастомних перевірок, які я зробив. Я перевіряю, чи перші імпульси є не більшими, ніж 90 мікросекунд, що більшими, значить, датчик в якомусь іншому стані. І фільтрую масив на нулі. Тобто нуль — це в мене означає, що дані від, ну, імпульс якийсь відвалився по тайм-ауту. Якщо їх там більше, ніж 5, я такі дані перестаю рахувати, я кидаю помилку. Ну і також перевіряю, чи вони є коректними відповідно до того, наскільки датчик міряє температуру і вологість. Я перевіряю від 1 до 40 і вологість, щоб була не більше 100. Тобто, якщо ці дані якось, ну, будуть інакші, значить вони некоректні. І в мене також є заскедулений тут метод, який ранить ці вимірювання там раз, здається, у 3 секунди, 3,5 секунди і записує у змінну, яку я потім можу передавати. Тому що деколи буває так, що реквест не прийшов, відвалилося, я не маю даних, тому я зробив таким чином, щоб їх вимірювати там в реальному часі, і там приблизно 70-80 реквестів проходить, і є коректні дані. З цим датчиком, думаю, все. Сказав ще пару слів про датчик якості повітря. Тут я передаю через property назву E2C інтерфейс, навіть не назву, а номер E2C інтерфейсу, інтерфейс для передачі даних, який вже є реалізований в цій бібліотеці, до якої підключається аналого-цифровий перетворювач. Так як я казав раніше, що в Raspberry немає цифрових аналогових виходів, прийшлося додати ще цей аналогово-цифровий перетворювач. І після його створення я сетую собі його пін, яким вже потім оперую цією бібліотекою. Ну, тут мені потрібно тільки считати дані, які, що я і роблю, і потім я їх перетворюю у якесь значення. У мене є енамка для декількох значень. Я приблизно виміряв, що на чистому повітрі значення десь нижче 900, там в кімнаті 1500, 200, і відповідно далі
чим гірше, тим чим більший показник, тим гірша якість повітря. Там більше якихось газів або CO2. Ну, але для більш якісного вимірювання це потрібно там відкалібрувати і потестити більш детально. Це так я зробив більше для наглядності. І ще у мене також декілька слів про Telegram-бота, який у мене реалізований в цьому класі. Тут все просто. Спочатку потрібно проініціалізувати контекст, де зареєстровується сесія бота і веб-хук клас. Руками, якщо це робити не через Spring, а через ту першу депенденцію, що я показував, то можна додати ще більше конфігурацій. Але якщо дуже грубо, це працює таким чином, що бот шле реквест на Telegram API зі своєю ID-шкою і дивиться, чи не було якихось повідомлень від юзера. Ну, якщо є, то він вертає щось. Це можна більше подивитися тут. Я читаю токен свого бота, який раніше зареєстрував, і автоварю інтерфейси датчиків, щоб брати з них дані. Тут потрібно також оверрайднути стандартні такі гетери для токена і цього ім'я бота. І метод onUpdateRetrieve, який якраз спрацьовує, якщо є якісь апдейти. Він присилає такий дуже комплексний клас updates, де є все, що треба. Але мене більше цікавлять під клас це меседж, кому я перевіряю, чи там є повідомлення, чи є текст, тому що там можна прислати і фото, відео, ну, відповідно, все, що дозволяє API Telegram. Також я перевіряю, чи там є слеш, ну, бо я собі, ну, в принципі, там і така є політика, що через слеш якісь команди, сляться в Telegram. І процесую їх, в мене така анамка, яка читає температуру, виводить якийсь меседж при старті і читає якість повітря. В принципі, по коду, вроді би, все. Якщо є якісь питання, то час їх задати. Напевне, що нема. Тут, в принципі, можу вам показати на камері. Ззаді в мене ще щось видно. Підключена Raspi до телевізора в мітинг-румі, і там іде щитування даних. І можна, так як я кидав ссылку, попробувати бота і надіслати йому якісь певні реквести. Видно зараз мій телеграм? Ну, не дуже чітко, але видно, що там щось відбувається. Ага, це видно сам телевізор, так? Я просто шерінг спинив, так? Так, так. Секундочку. О, це вже мій телеграм. Я, наприклад, відсилаю команду старт. Мені присилається таке повідомлення з моїм іменем і двома операціями, які я можу використовувати. Я вже кидав у чат ссылку, ви можете собі додати також і попробувати. Коли я читаю, надсилаю команду на щитування температури, мені приходить такий формат температура, скільки там, вологі скільки, і якість повітря просто ідеальна. Зараз дмухну на датчик і подивимося, що дані змінилися. Ще раз температура, вологість підросла і якість повітря також змінилися покази. Ну, в принципі, це все, що я хотів показати. Досить так компактненько вийшло. Якщо є якісь питання, то
ще один час їх задати. А цей датчик якості повітря, він може виміряти кількість алкоголю? Так, чисто цікаво. Ну, по даташиту пише, що він це робить. І я думаю, якщо його гарно відкалібрувати, то він це буде робити. Я сам не пробував. Я кажу, пробував все-таки пукати нового. На самом деле там есть отдельный датчик алкоголя, он зовется другая цифра у него там. И он именно датчик алкоголя, есть такой. Ага. Ну, по цьому заявлено, що він міряє, типу, все майже. Десь ну, там був слайд. Ну, одно діло все, а друге діло іменно датчик для алкоголю. Отдельно. Так, якщо Олег тобі треба зробити іменно по алкоголю, то звертайся. Окей. Не буду питати, чому тобі це треба. Ні, ну там мало, є там скоро корпоратив, все таке. Ага. Хочеш зробити таку систему пропуску, так? Ага, випуску. Ну, якщо це все, то можна завершувати цю презентацію. І всім дуже дякую за увагу. А можеш його зачитати, бо я щось... А можна яким датчиком посмотреть количество именно CO2 в воздухе, а не просто абстрактне значення, или нужен другой датчик? Звичайно, можна, але я казав, що я вивожу просто аналогове значення. Ну, можна відкалібрувати його іменно під рівнем CO2 і дивитися, як він буде мінятися. Але все-таки, якщо вас цікавить якась система така, яка більш це робить чітко, то потрібно брати досить дорогий лазерний сенсор, він коштує десь 400-500 гривень. І, здається, його принцип роботи, він замірює там кількість молекул лазером у повітрі і дає дуже точні дані. Ну, але це, в принципі, як така якась система алерт, ну, повідомлення, що у вас щось погано з повітрям, теж би годився. Просто він може спрацювати не тільки на CO2, а там на алкоголь. Ну, на самом деле, лазерный сенсор, он не идет, там, не считает CO2, он считает пыль. Ага. То есть, смысл его в том, что от пыли отражается лазерный луч, и ну, от количества пыли, соответственно, он считает количество. Ну, то есть это немного другое, CO2, а лазерные — это датчики пыли. Mm-hmm. Ну, тогда, значит, я трошки помилився. Тоді все.